Правоохоронці заспокоюють. Поліція працює в посиленому режимі і нападають на вулиці у Полтаві нечасто. Останній, найзухваліший випадок трапився в одному із сіл, коли у власному будинку постраждали пенсіонери. Эта группа не полтавская, она межрегиональная. Группы такие работают и действуют. Они перемещаются из региона в регион, где совершают преступления, и уезжают с нашей области, совершая преступления в других областях. Но мы с вами, прежде всего, и с нашим отделом коммуникации сегодня должны сосредоточить реально все усилия для того, чтобы сделать так, чтобы предотвращать эти преступления. Інструктор тренінгового центру при поліцейському управлінні показує найпростіше, що можна застосувати при вуличному нападі. Якщо хватають за волосся чи капюшон, міцно вхопіть нападника за руку і різко поверніться далі, удар в пах і тікайте. Якщо захват на рівні талії, знову той самий різкий удар нижче поясу і шокуючий ляпас по вухам. І знову ж таки, відштовхнувши від себе, як можна сильніше, намагаючись звалити нападника з ніг, намагаємось розірвати дистанцію. А от якщо намагаються зірвати рюкзак чи сумку з плеча, і нападник куди сильніший, для життя і здоров'я безпечніше віддати річ. Це поза камерою, а на камеру нам показують, що роблять підготовлені. На що потрібно звернути увагу? Коли вас забирають сумку, ви не зможете встояти на місці, тому що ви не чекаєте цього моменту. Коли вас натягують, потрібно піддатися, але використовуючи удар, зустрічний удар в пах. Знову шокуючий удар зверху і знову ж таки зіштовхнути і розірвати дистанцію. А ось як показують діяти, коли хапають за одяг. Прихоплення руки з нижньої частини, відволікаючи удар в район паху і плечем відштовхуючи руку, викрутили удар в голову, знову ж відштовхуємо і намагаємося розірвати дистанцію. Інструктор радить бути завжди готовим до ймовірного нападу і мати елементарне для захисту – ключі, балончик чи ручку. Коли його розпилювати, потрібно робити крок назад і натискати на цей балончик. І знову ж таки, не чекати, що там його дії цього балона, а потрібно знову ж розривати дистанцію і намагатися втекти. Що стосується звичайної ручки. На тілі людини доволі багато точок, на які можна діяти, але найпростіші – це район обличчя, куди ми можемо діяти, це наші вуха, шия. Деякі спеціалісти самозахисту рекомендують вдарити тією ж самою ручкою або пальцем в око, але потрібно враховувати правові аспекти. Юристи ж говорять, громадянин України має право захищати себе, своє майно чи близьких. Але при цьому повинен тримати себе в руках настільки, щоб не нашкодити злочинцеві. Завжди прави постраждали лише у кількох випадках. Це, перш за все, протиправне проникнення в житло. Тому в Полтавському регіоні було декілька випадків, коли саме за таких обставин фактично володар помешкання завдавав шкоди особам, які проникали. Напад озброєної особи і напад групи осіб. За цих обставин обмежень не існує. Юристи розглядають також випадки, коли постраждали через стрес, не зміг оцінити ситуацію і завдав шкоди нападнику. Якщо вдасться довести, що тяжкі тілесні або смерть злочинець отримав у відповідь на напад, закон на боці постраждалого. Олександр Лемешко має кілька таких прикладів. Один випадок був дуже складний. Це коли житель села фактично на своєму доволодінні вбив особу, яка була в цивільному, і ця особа виявилась потім працівником міліції, яка примушувала цього громадянина вчинити певні протиправні дії стосовно землі. Цей випадок дійшов до Верховного суду України, і лише Верховний суд скасував попереднє рішення і визнав, що ця особа діяла правомірно. І юрист, і інструктор радять не шукати собі пригод, уникати потенційно небезпечних місць та не демонструвати на вулиці прикраси, дорогий телефон чи гаманець.